Ну, напевно, не буде перебільшеним сказати, що війна для мене розпочалася 27 лютого 2014 року. Я приїхав в Крим якраз 26-го. Йду по центру міста і буквально там за хвилину, можливо, навіть менше, зупиняюсь з відчуттям того, що щось незрозуміло відбувається навколо. Я підійшов до міліціонера і запитав, що власне відбувається. Він подивився і сказав: а скоро узнаєте, що відбувається. Протягом століття знавали утисків і наша література, і наша культура, і наші звичаї. Те саме можна сказати про українців, про утиски щодо мови, утиски щодо ідентичності, намагання знищити цю ідентичність. Ми можемо згадати тут і про масштабну трагедію наших народів, як то депортації і як Голодомор. Історію депортацію кримських татар з Криму я знала з дитинства. Це все, що я ношу в собі. Я четверта жінка в нашій родині, яка має їхати з дому. Це терор, це вбивства, це геноцид. Фактично такий червонокнижний народ зараз, так, і наша культура, наша мова під великою загрозою. І в тому числі закон про корінні народи, він відкриває можливості захисту кримських татар на міжнародному рівні, і це дає нам можливість збереження, знову ж таки, тих важливих речей, про які ми казали: культура, мова, ідентичність. Ми можемо сидіти, говорити, розглядати, пропонувати на дипломатичному рівні різні варіанти вирішення цієї проблеми окупації України. Але зрештою все одно, мені здається, ми прийдемо до того, що Крим і Донбас буде звільнено військовим шляхом за супроводу сильної політичної підтримки всього вільного світу. Це лише питання часу. Власне, кримсько-татарський прапор – це найкращий, мені здається, символ Криму взагалі, який ти можеш показати під час концерту. Тому що прапор Криму офіційний, він мав російське минуле, і він завжди був зв'язаний так чи інакше з агресором. А якраз кримсько-татарський прапор – це така, знаєте, однозначна асоціація, що це Крим. І коли я піднімаю разом з українським прапором або на українських концертах і так далі. Тобто це, мені здається, однозначний посил всім людям, що Крим – це Україна.